Найвищий щабель майстерності на телебаченні – це прямий ефір. Одна з найпопулярніших програм на ньому – «Доброго ранку, Львове». На неї ми сьогодні і завітали. Тільки тут потрібно бути тихенько. Це ж прямий ефір. Ефір без дублів, репетиції, тренувань, все, що говорить ведучий, гості, журналісти, одразу транслюється на екрані. Тому працювати у прямому ефірі можуть не усі. Бо не лише гарна зовнішність потрібна для того, щоб бути ведучим. Бездоганне знання мови, ерудиція, дотепність і кмітливість – ті риси, без яких у прямому ефірі не обійтись. Що ви порадите для майбутніх телеведучих? Ой, ви знаєте, напевно, бути в курсі усіх подій, все, що відбувається в нашому світі, в Україні, в області, в місті, звичайно, завжди мати хороший настрій, тому що цим настроєм потрібно ділитися із глядачем. Програма «Доброго ранку, Львове» виходить 7 години. А це означає, що ведучим доводиться прокидатись о 5 годині ранку. Але про втому і бажання десь подрімати під час реклами не йдеться. Дивіться, які вони всі бадьорі. Ведучим прямого ефіру не народжуються, ними стають. Перед тим, як опинитися у прямому ефірі програми, претенденти на посаду ведучий чи ведуча пройшли кастинг та й зараз працюють над собою постійно. Чи важко бути ведучим прямого ефіру? Насправді ведучим бути не важко, особливо прямого ефіру. Мені здається, що навпаки це легше, ніж бути ведучим у записі. Оскільки ти в прямому ефірі, ти спілкуєшся з глядачами, а коли йде спілкування, від того ти відчуваєш таку позитивну енергію глядачів, від того тобі стає легше і якось так і легше жити, і легше спілкуватися. Тому таку якусь напругу прямого ефіру не відчувається. А що за трійку, дізнаєтеся завтра о 7:00? Жоден прямий ефір не обходиться без сценарію, у якому все розписано до секунди. Його готують редактори. Якщо є сценарій, програма працює як годинник. Спочатку я думала, що найголовніше у прямому ефірі – ведучий. Виявляється, я помилялась. Керує всім творчим та технічним процесом режисер. Цей пан сидить за телевізійним пультом, має зв'язок з ведучими за допомогою підслушок та мікрофону. І тільки він має право, якщо це потрібно, піти наперекір сценарію. А хай так і лежить. А капличка? Я сіла на капличку. А ще у режисерів є прикмета. Якщо напередодні ефіру упав сценарій, на нього потрібно неодмінно сісти, бо ефір буде невдалий. Я не знаю, то для дітей, бо я хотів груди трішки так відкрити. Будь ласка, Леся. Леся Дісомар. Дісомар її прізвище. Я люблю, нормально. Як таке, я не знаю, що відповісти на це. Ну що мене реально загрузили, дівчата? Ви можете то і залишити, мені здається. Ні? А які у вас були провали під час прямого ефіру? Ви хочете просто дізнатися, які в нас були, щоб теж не повторити? Ну, не знаю, дуже часто ми любимо сказати в ефірі людині, яка заходить, «Ало», так? Ну, замість того, щоб сказати їй «Доброго дня». Ще були моменти, коли в нас, ну, в стаканчику, знаєте, в нас на столі стоять стаканчики, ну, там невідповідна вода, скажімо так, була в тому стаканчику, зайшла жінка, вона так переживала страшне, знаєте, вона почала говорити, в неї в роті пересохла, і вона так дивиться по столі, взяла стаканчик, гоп, випила. Ну, перехрестилися в цей момент. До речі, давно її в ефірі в нас не було. Найважливіше у ранковій програмі – гості. Тут вони різні – від зірок світової величини до непересічених львів'ян. Гостей теж запрошують напередодні, готуються до зустрічі з ними, складають та пишуть їм питання. Інколи гості бувають веселі та комедні, а інколи поважні та серйозні. Але тільки від ведучих залежить, якими ви побачите їх у екрані. А ще у програмі працюють відеооператори. Вони
відповідають за процес зйомки, звукорежисери – за якість та чистоту звуку, відеоінженери – за відео, яке йде в ефірі, адміністратор – титрує або ж підписує гостей та ведучих, зустрічає гостей, відповідає на телефонні дзвінки телеглядачів. Я розказала вам про головні етапи прямого ефіру. Це справді дуже цікаво, але важко. Впевнена, що всі мої прямі ефіри попереду. Вітаю всіх працівників радіо, телебачення та зв'язку з професійним святом. А з вами я прощаюся. До наступних зустрічей. Па-па!